Військовослужбовець Юрій 10 днів проходить реабілітацію. Отримав поранення поблизу Донецька. Травма польової складної в плечо, вихід через лопатку. Зараз уже, слава Богу. Тиждень на реабілітації перебуває і військовий Володимир. Каже, за час лікування відчув полегшення у суглобах. Вже чую, більш-менш нога вже не віднімає так. О, нормально вже чувствую в суглобах себе більш-менш. Йде на покращення. За словами лікаря кабінету реабілітації Олега Брикіна, пацієнт проходить реабілітацію на апаратах для розробки гомілкостопного, колінного та тазобедреного суглобів. Коли пацієнт знаходиться на даному апараті, в нього розслаблені м'язи, а за рахунок руху апарату покращується кровообіг та лімфодренаж в нижніх кінцівках. Виставляється кут, на який буде підніматися, згинатися в колінному суглобі гомілка, і включається в середньому. Процедура триває від 15 до 20 хвилин. За три дні реабілітації зменшились болі у коліні, розповідає військовослужбовець Максим. Каже, травму отримав поблизу Донецького аеропорту. За даною цієї процедури, я відчуваю, що мені краще в самому суглобі, тому що перед цим постійно якісь замкнення були. А після даної процедури мені легше стає і болі вже не такі часті. Воно як зігріває зсередини, типу як тепло йде от прямо туди до кісток самих. Пацієнт проходить процедури на новому апараті для ультразвукової терапії, розповідає лікарка фізичної реабілітаційної медицини Леся Корчик. Переваги в цьому апараті, що він є двохканальний, тобто ми можемо зразу застосовувати для двох пацієнтів. Цей апарат необхідний для зменшення болю, для покращення руху в суглобах, а також для покращення кровообігу в нижніх кінцівках, верхніх кінцівках і для зменшення болю в ділянці поперекового відділу хребта. Зараз каже завідуючий реабілітаційним відділом Михайло Ступчук. Реабілітаційне відділення заповнене на 100%. Відділення реабілітаційне розраховано на 30 ліжок. Відділення призначене по відновленню лікування хворих з опорно-рухового апарату, захворювань та травмами, та так само центральної периферичної нервової системи. У відділенні нашому зараз знаходиться 30 хворих. В середньому реабілітація проходить від 14 до 30 днів. Якщо є необхідність, продовжуємо лікування. За словами Михайла Ступчука, за необхідності пацієнтам надаються настанови, як проводити реабілітацію у домашніх умовах. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.